Інтро. Організовано нашим фондом спільно з управлінням культури і туризму Кіровоградської обласної державної адміністрації, називався він батальйон Соловейко. Разом з військовим оркестром 3-го полку спеціального призначення імені Святослава Хороброго ми їздили по громадам області, вони виступали, і таким чином ми збирали на Mavic кошти. Це Mavic 3T з тепловізором, який зможе вночі працювати та нищити ворога. Імені всіх, хто збирав. Оркестр розбирав все літо на Mavic. Вручаємо вам, даруємо, вночіть русню. Дякую. Всі одноголосно підтримали цю ідею. Дуже були задоволені, що ми допоможемо нашим хлопцям. Не зупинятися, війна триває, ворог наступає, потрібно його знищувати, тому долучайтесь до допомоги і працюємо в тилу, поки хлопці працюють на фронті.